Слава Україні, слава Збройним силам України. На сьогоднішній день кожен з нас знаходиться в якійсь крутій ситуації. Наші дружини покинули територію України, рятуючись від вибухів, від російської агресії. Ми живемо сім'ями, ми живемо своїм життям, і іноді випадають такі випадки, що потрібно розлучатися. Да? І тут постає питання, яким же чином правильно розірвати шлюб, якщо хтось знаходиться за кордоном, хтось знаходиться на території України, і це неможливо зробити в звичному порядку. Да? Сьогодні ми про це з вами будемо говорити. На жаль, законодавець не передбачив моментів можливості розривати шлюб, коли хтось один знаходиться за кордоном, інший знаходиться там на території України або в іншій країні, яким це спрощеним порядком можна це зробити. Існують нормативні акти, які регулюють можливість розірвати шлюб через консульську установу, але цей шлюб може бути розірваний, якщо у подружжя не існує, не народилося дітей і в них немає майнових спорів. Тоді можна звернутися до консульської служби і, можливо, розірвати шлюб за зверненням до консульської служби. В іншому випадку, в будь-якому випадку, ми маємо звернутися до суду, звернутися з позовною заявою і розривати шлюб. Ви можете звернутися до юриста за допомогою, який складе вам позовну заяву, ви направите її поштою з заявою про те, щоб суд розглянув справу без участі з вами і можливість для примирення не існує, і шлюб в будь-якому випадку судом буде розірваний, тому що в нас існує презумпція волі на вибір, чи жити людині в сім'ї, чи не жити людині в сім'ї. Або ви можете звернутися за допомогою також само, але вже до адвоката, який укладе з вами договір, або укладе договір з кимось з ваших близьких, які знаходяться на території України, на представлення ваших інтересів у суді і буде вже діяти від вашого імені в суді, представляти ваші інтереси і домагатися того, щоб шлюб був розірваний. Бережіть себе, бережіть себе родини, все буде Україна, перемога скоро.